Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про одну дуже цікаву тему, про природню деградацію LiFePO4. Я провів багато тестів, різні були режими вимірювань. Вже все протестовано. Я спочатку на відео розповім про всі результати тестування, а вже після цього зможете подивитися, як саме я тестував, хто захоче. Тому що відео буде досить довгим, хто не захоче дивитися його повністю, подивіться хоча б цю першу частину. Це стосується більше цих акумуляторів, саме і від 280, LF280K, але в принципі відноситься, я думаю, і до всіх інших літій-залізофосфатних акумуляторів, чи призматичних, чи навіть інших. Так, розмістив камеру більш зручно, сподіваюсь, буде добре видно. Значить, основне, про що будемо розмовляти, це про природню деградацію LiFePO4, просто з часом зниження ємності, і як можна зробити це зниження ємності меншим. Можливо, підібрати параметри по напрузі заряду більш оптимальні, щоб не використовувати на 100% заряд акумулятора, а, наприклад, 10-90%, як деякі виробники радять, і в даташитах також в деяких вказано. Я придбав 16 акумуляторів літій-залізофосфатних. Ось дати замовлення, дати виробництва комірок, там різні дати, але це суті не міняє, тому що ємність приблизно в них була однакова. Значить, я протестував 4 банки, вони в мене видали приблизно по 287-88 Ах. Це було в лютому місяці. Приладом DL24, той прилад, який в мене був в наявності на той момент. Потім я дозамовив ще комірки, загалом було 16 штук. І я їх протестував всі одним тим самим приладом EBC-A20 від фірми ZKE. І побачив, що 4 перші банки в мене вже видають не 288 Ах, а 282-283. А всі інші 287, 290, бачимо. Хоча між цими тестуваннями і цими було близько 10 повних циклів для цих акумуляторів. Що вони за 10 циклів втратили, вже ємність значно знизилась. Я розумію, що багато вказують і показують, що перше зниження йде досить швидко по ємності, але мої результати тестувань показують, що ємність далі знижується, навіть після зниження до номінальної. І це зниження відбулося із 2 місяця по 4-5 місяць, 2-2,5 місяці. Я взяв 2 комірки. Першу комірку, яку я вже тестував, яка втратила ємність, і 11-ту, просто в довільній формі, яка видавала 290 Ах цим приладом, і почав їх тестувати. Давайте спочатку про першу комірку поговоримо. Значить, перше тестування було в лютому місяці приладом DL24, вона видала 288 Ах, потім видала 282 Ах, це вже іншим приладом було, і я контрольно протестував ще раз першим приладом DL24. І вона видала 281 Ах, навіть менше ще. Це бачимо, 18.02, 29.04, 29.05. Знижується ємність. Це цикли були з першого, далі 13, 14, такі, можна сказати, повні цикли, хоча там були і неповні цикли. Я пробував підібрати інші напруги для заряду, щоб не повністю заряджати акумулятор. І от я циклічно, проводив тестування, і в мене акумулятор віддавав 279,4, 279,5, 279,4. Коли тестування відбувалось приблизно в одну дату, просто циклічно підряд, то зниження ємності я не спостерігаю. А коли акумулятор постоїть трохи із повним зарядом, то він в більшості випадків втрачав ємність. В даному випадку я залишив акумулятор на 2 тижні, наприклад, між цими датами, з рівнем заряду 40%. В даташитах радять зберігання при 50% рівня заряду. Я залишив, наприклад, на 40%. І в мене все одно ємність трошки знизилась, але не так суттєво, на 0,3 Ах. Далі я тестував, пробував, підбирав напруги 2,5-3,65 вольт або 3,1-3,4 вольти. Це повністю заряд був, а це вже такі неповні заряди. 3,1 вольт лишає в акумуляторі близько 10-15% заряду акумулятора. Нижче 3,1 вольт не бачу взагалі резону розряджати, як я це і на графіках буду далі показувати у відео.
І от, значить, було такі два тести: 263,6, 263,2 Ампер години. Потім я знову залишаю акумулятор, можна сказати, на місяць. Він з рівнем заряду 95%, заряджений до 3,4 вольта був, до струму спадання 1 Ампер. І він видає вже 260-261 Ампер годину, хоча тут видавав 263. І потім я роблю ще фінальне тестування від 2,5 до 3,65 вольт. І вже отримую 276,8 з початкових 288 Ампер годин. 12 Ампер годин вже просто зникли за 5 місяців. З 2 місяця по 7 місяць. Ну, я зарядив його, залишив із рівнем заряду 50% зараз він. Тепер по 11-й комірці давайте подивимось. Значить, ця комірка, вона була абсолютно нова. Я її не використовував, лише тестував. 23 цикли, там повних і неповних. І ємність знизилась із 290, ну можна вважати 288, бо там були два різних прилади на початку. І із 290 до 282 Ампер годин. Можливо, далі вона буде не так різко знижуватися, але як я по першій банці побачив, що ємність знизилась до 277, і невідомо, як на мене, воно виглядає так лінійне зниження. Я не можу сказати, що акумулятор став менше знижувати ємність якось. І от в травні я провів 4 цикли. Бачимо, ну от по цим приладам різні прилади, є BCA20, далі є BCA40, я тестував на 40 амперах, щоб швидше було, тому орієнтуємося на один прилад. 3 цикли підряд, ємність однаково віддали. 288, 287,8 в межах похибки приладу. Там можна сказати, що це є незначне зниження трошки, 287,8, наприклад, проти 288 Ампер годин, але то не суттєво. Далі я залишаю акумулятор на 7 днів, залишив з рівнем заряду 100%, до 3,65 вольт заряджав до спадання струму 1 Ампер. І акумулятор вже віддає 286,3, вже на 1 Ампер годину менше. Далі так само тестую ще декілька циклів підряд, 286,3, 286,7, 6,1, 6,4. Ємність суттєво не знижується. Бачимо, я тут підряд провів багато циклів і на виході отримав 286 Ампер годин. Ну, можна сказати, ємність сильно не зменшилась, майже те саме. Що і на 24.05, що 29.05, майже те саме. Далі я заряджаю до 100%, залишаю з рівнем заряду 100%. І 13.06 через 2 тижні я тестую ще раз цю комірку, і вона вже віддає на 2 Ампер години менше. 284,1, 4,3, 4,4. 100% рівень заряду. Так. Далі я залишаю із рівнем заряду 40% цю комірку, приблизно на 110 Ампер годин. І 19.06 я її тестую, і вона віддає 284,4. Так само. Отут чітко прослідковується, що оцей залишкова ємність 40% позитивно вплинула, що ємність не зменшилась. 84,4, і тут вона так і лишилась. І далі я тестую, 3,39 пробую, там скільки акумулятор візьме, 266,6 до 3,35 вольт, до спадання струму 10 Ампер, лише 172 Ампер години. Я це все на відео також далі буду показувати. Намагався підібрати, тому що багато інверторів заряджає саме до спадання струму 10 Ампер. Ну, по ПВМ-рах, як я спостерігав, не знаю, як більш фірмові, як заряджають, але я думаю, щось схоже. Там струм знижується до якоїсь межі, і потім інвертор відключає заряд і переходить вже в буферний режим. І от я імітував приблизно такий самий струм, 10 Ампер. І от отримав там 264, 63, 62 Ампер години. Значить, от якщо брати оці цикли, однаковий режим, 3,1, 3,38 вольт, до спадання струму 10 Ампер, я отримав, значить, 264,7, 264,6, потім, це було 22.06, потім акумулятор постояв до 8.07 і вже віддав при цих самих напругах заряду і струму спадання вже на 1 Ампер годину менше, навіть більше, ніж на 1 Ампер, 263,2.
Потім ще один такий контрольний тест, даю 262,2, ще менше. Ну, це вже там просто в межах похибки приладу, тому що не можна дуже точно наситити акумулятор однаково. І фінальний тест роблю повний 2,5-3,65 вольт до спадання струму 1 А. Повністю заряджаю акумулятор і він видає 282,7. Із 288, умовно, якщо рахувати одним тим самим приладом, до 282,7 ємність знизилась. Наскільки я бачу, є позитивний момент в тому, щоб тримати акумулятор там на тих же 50-60% рівень заряду, не на 100%. Але це дуже складно забезпечить для саме літій-залізофосфата, тому що по напрузі то не можна визначити. А по БМС, більшість БМС-ок не можна налаштувати, щоб вони там відключали заряд, наприклад, на 50%, і це доведеться рвати струм БМС-кою. Це може вбити на якийсь там 10-100 раз відключення БМС-кою, може і прикінчить, якщо вона буде комутувати такі високі струми постійно, там 100 А чи 200. Тому трошки отак, якби логіка каже, що бажано, якщо ви акумулятор не використовуєте, ну, наприклад, немає там відключень світла, щоб там його тримати, ну, можливо, на 80%, але для літій-залізофосфата тяжко це зробити. І з того, що я для себе визначив, хоча б можна пробувати, наприклад, основний заряд, що був до 3,38 вольт, якщо струм спадання 10 А, це вже не дозарядить там приблизно на 5-10 Ампер годин зверху акумулятор, і знизу на 3,1 вольт так само не дасть там близько 10 Ампер годин розрядить акумулятор. І буферний режим, можливо, 3,5 вольт. 3,5, 3,6, тому що коли ми зарядили до 3,38, далі вже зниження напруги до 3,35, воно не розрядить акумулятор, він все одно буде заряджений. Тому що тільки ми даємо навантаження акумулятору, напруга відразу просідає майже відразу до 3,35 вольт. Тому для буферу, в принципі, достатньо 3,35, там 3,37 вольт. Ну, в крайній випадку 3,4 вольти також. Нічого критичного не буде, але рівень заряду акумулятора буде, можна сказати, 100%. І ще такий цікавий момент стосовно підбору акумуляторів, банок по ємності. Як деякі люди кажуть, що треба, щоб акумулятори мали ідеально однакову ємність, там дуже схожу, але, як показує практика, це зниження ємності може відбутись дуже швидко і навіть просто через те, що акумулятор, наприклад, одна комірка попрацювала, ви там її зарядили на 100%, іншу не зарядили, вже зниження ємності буде нерівномірне. Тому і зниження ємності у різних комірок, я думаю, воно буде по-різному відбуватись. Тому що не буває ідеальних однакових комірок. Все одно вони будуть хоч трошки відрізнятись і з часом видавати різну ємність. Тому там підбирати фанатично до 1, 2, 3 Ампер годин, щоб це була там ідеальна ємність, я думаю, то абсолютно не важливо. Тому що, наприклад, якщо ви використовуєте рівень заряду 3,1, 3,4 вольт, БМС-ка виставлена, наприклад, на 2,8 вольт або 2,5 відключення. Перша комірка дійшла до 3,1 вольт, далі знижується, дійде, наприклад, до 3 вольт. Нічого критичного. І за нею підтягнуться всі інші, дійдуть до 3,1 вольт, загальна напруга на інверторі знизиться і інвертор припинить розряд акумулятора. Тому там взагалі ніяких проблем на декілька Ампер годин, на 5 навіть для такої великої ємності, на 5 чи на 10 Ампер годин, то все не суттєво. Буде все нормально працювати із відхиленнями по ємності 5-10 Ампер годин. То реально ніякої проблеми. Якщо ви маєте, наприклад, 100 Ампер годин акумулятори, і там відхилення буде складати тих же 10-15 Ампер годин, це вже буде суттєво. 10-15% то вже може бути якби така розбіжність, яка буде призводити до відключення БМС-кою в першу чергу. Тому що одна банка буде провалюватись, БМС-кою буде відключати, то не дуже добре. Стосовно цих комірок, в даташиті сказано, що при зберіганні без роботи більше 28 днів рівень заряду бажано, щоб був 50%. Як вважати, якщо акумулятори стоять у сонячній системі, наприклад, чи в ДБЖ, і чекають відключення світла, чи це вважається зберіганням? Ну, напевно, що вважається зберіганням, тому що вони стоять без роботи. Ну, це так схоже на природню деградацію літій-залізофосфата.
Вона тут відбулася, як на мене, дуже швидко. Із 288 до 276 Ампер годин по цій банці за 5 місяців. Це більше, ніж прогнозована деградація. І, можливо, це пов'язано з тим, що в даному випадку акумулятор багато був із рівнем заряду 100%, а не 90%, наприклад. Є два даташити на ці акумулятори. В одному сказано, що бажаний рівень заряду 10-90%, а в іншому немає цієї градації 10-90%. І не зрозуміло, чому вони його прибирали, не знаю. Але так виглядає, що акумулятор краще, скажімо, використовувати, ніж не використовувати. Якщо є можливість там і потреба, щоб йшли цикли, то ми бачимо, що при використанні циклів, просто підряд цикли, він не деградував, він віддавав одну ту саму ємність. Там було якесь зниження, але воно незначне. Тому, напевно, ці літій-залізофосфатні акумулятори, ними спокійно можна користуватись, отримуючи багато циклів, а не тримати їх, щоб вони там просто стояли без діла. Вони більше деградують по часу просто, ніж від кількості циклів, я думаю. Раніше ємність впаде через саме природню деградацію акумулятора. Приблизно все, що хотів, я сказав в першій частині, загальні висновки по тестуванню. А далі вже, хто хоче, може подивитись більш детально, як я тестував, які режими тестування були, як я це на графіках отримував. Значить, у мене є дві комірки, з яких я буду збирати батарею 16S. Значить, оця комірка перша, вона дата виробництва 9 листопада 2022 року і 11 комірка 16 вересня 2022 року. Купувалися вони обидві на Енкон. Першою купувалась оця комірка, а оця купувалася вже в іншій коробці. Дата виробництва бачимо з різницею у 2 місяці. Придбавши цю комірку, я протестував її на ємність початкову, і вона видала з самого початку 288,2 Ампер години. Але це я тестував TL24 навантаженням електронним. Але що цікаво, через приблизно 10 циклів ця комірка видала 282 Ампер години електронним навантаженням EBC-A20. Цю я протестував лише один раз, також електронним навантаженням EBC-A20. І вона видала 290. Це для неї був типу перший розряд. Тому я хочу поставити цю комірку на, скажімо так, 10 циклів повних. І цю так само. І подивитися, як буде змінюватись ємність далі. Чи буде тут падати, відповідно, з кожним циклом від 290 далі. І тут, чи буде зменшувати ще далі ємність. Чи, можливо, приблизно там на 280, бо у них номінал 280, падіння ємності і зупиниться приблизно. Такий цікавий тест, бо бачимо, ця камірка віддала значно більше номіналу, але це перші цикли. І далі, відповідно, ємність може зменшитись. Значить, спочатку поставлю цю комірку на розряд, наприклад, 10 циклів повних до 2,5 вольт розряд і заряд до 3,65 вольт. І потім цю поганяємо, подивимось також, як зміниться ємність. Імпеданс у них однаковий, в принципі. Рівень заряду трошки відрізняється, але 0,19 мОм. І тут 0,19 мОм. Підключив комірку до тестування. Цей раз використовую такий зарядно-розрядний пристрій на 40 А. Значить, 11 комірка з дати виробництва 16 вересня. І початковою ємністю 290 Ампер годин, яку я зафіксував. Значить, зробив таку програмку, дозаряджаю до 3,65 вольт, очікування 1 година, і потім розряд струмом 40 А до 2,5 вольт, потім заряд 40 А до 3,65 вольт, до спадання струму 1 А, потім година очікування, типу буде 3 цикли розряду, discharge 1, другий і третій. Значить, по результату у нас буде 3 цикли. Значить, запускаю. Проходить дозаряд струмом 40 А до 3,65 вольт. Камірка, в принципі, була заряджена, тому заряд зараз відбудеться досить швидко, дозаряд. І потім година очікування і розряд.
Бачимо, напруга стрімко зростає, 3,5 вольт. Хоч спочатку була напруга 3,4 вольт, але акумулятор був заряджений, він просто відстоявся трохи і напруга зменшилась. Бачимо, як графіки пересікаються, струм починає різко спадати і все. Струм різко впав із 40 А до 1 А. Відповідно, чи струм буде спадати до 5 А, наприклад, чи до 1 А, то абсолютно немає різниці. Все, напруга спадає і через годину почнеться розряд. Завершились 3 цикли тестування. При першому розряді комірка віддала 287,9 Ампер-години, на заряд взяла 288 і потім на розряд 288 рівно і ще раз 287,8. Ну, в принципі, грубо кажучи, всі 3 рази ємність була майже однаковою. І зараз проходить дозаряд. Зафіксував значення на самій комірці. Тут, в принципі, як бачимо, 3 рази ємність була майже однаковою. А перший раз різниця в 1 Ампер-годину, ну це через те, що прибор був інший, EBCA20. Скоріше через це. Комірка зараз дозарядиться і я її відкладу десь, можливо, на тиждень або й більше часу, бо є інші справи. Минув приблизно тиждень часу. Я провів 5 тестувань на розряд, 3 з них потрапили на відео, бо під час 2 тестувань ноутбук завис. Значить, бачимо 286,1, 286,4 і 286,2. Ось ці 3 результати. І ще 2 були 286,3 і 286,7. Якщо порівнювати між цими результатами, це був тиждень часу приблизно простою, і тут ємність зменшилася, ну, скажімо так, на 1,5 Ампер-години. А далі вже показники приблизно схожі, плюс-мінус там похибка приладу і так далі. 86. Ну так, поки що бачимо, що приблизно там близько 1,5-2 Ампер-години, якщо брати ці значення, це з одним приладом EBCA40 тестували з цим, то приблизно 1,5 Ампер-години поки що йде зменшення ємності. Завершилось ще 3 тести для даного акумулятора. Результати по ємності такі: 286,3, 286,1, 286,0. Ось показники на акумуляторі написав. Значить, бачимо, що з 288 до 286 ємність зменшилась на даному етапі. Дам акумулятору відстоятися приблизно тиждень, може трохи більше, і тоді ще проведу декілька тестів. Це 11-та комірка із дати виробництва 16 вересня 2022 року. Так, вирішив протестувати ще раз, значить, першу комірку. Дата виробництва 9 листопада 2022 року. Я її тестував DL24 отаким електронним навантаженням в кінці лютого 2022 року. І вона видала 288,2 Ампер-години. Потім я її протестував в кінці квітня EBCA20 електронним навантаженням. І вона видала 282 Ампер-години. І в мене виникли питання, або ємність впала так на 6 Ампер-годин, або просто відмінність у різних приладів. Типу, я DL24 не калібрував, так перевіряв, що воно відображає більш-менш точно і струм, і напругу, але виходить 2% похибка. І типу, або ємність впала, або просто різниця в показниках. Значить, я зараз кінець травня, 29 травня, я зараз протестую ще раз через DL24 цю комірку і подивлюсь, якщо показники будуть такі само, значить просто відмінність у показниках. А якщо буде більш схоже до цих значень, значить ємність зменшилась. Бо ця комірка вже пройшла приблизно до 10 повних циклів, і там ще 5 половинчатих було, ємність могла зменшитися як варіант. Або просто відмінність у різних приборах. Запускаю тестування, струм 25 А,
Так як я тестував перший раз, коли вона віддала 288,2. Тестування завершилось, акумулятор віддав 281,1 Ах, 922 Вт-години. Ставлю його на заряд. Виходить, що ємність дійсно зменшилась з 288 до 281 Ах при вимірюванні одним і тим самим приладом DL24. Я провів 3 тестування на ємність першої комірки. Один лише тест потрапив на відео. 279,4 акумулятор віддав. Ось це перша комірка. 2 тести, які не потрапили на відео. 279,4, 279,5 і 279,4. Ну, а відмінність у результатах приблизно там, на 1 Ах чи там, на 1,5, то вона просто викликана, я думаю, точністю приборів. Ну, типу, якщо задати з ціллю, відкалібрувати ідеально, то вони будуть однаково показувати. А так, між цими показниками тут відмінності, можна сказати, немає в ємності, просто різні прибори по-різному відображають. Так, значить, пройшло трохи часу з моменту тестувань останніх. У мене цей прилад EBCA40 вийшов з ладу, я його вже полагодив. І зараз є декілька днів, можу продовжити тести трохи. Я звів всі дані в таку таблицю. Це по першій комірці, а це по 11. Значить, по 11 було проведено загалом 12 циклів повного розряду. Я його залишив з рівнем заряду 100% 29 травня. Зараз 13 травня. І я продовжу тести. Зроблю зараз 3 повних цикли розряди. Подивимось, як ємність була останній раз 286 Ах і що буде там далі. Можливо, я буду проводити ще деякі тести не з повним зарядом акумулятора, не з 2,5-3,65 вольт, а, наприклад, від 3 до 3,4 вольт. При такому рівні напруги, наприклад, скільки акумулятор буде віддавати. Перша комірка поки залишиться ще стояти, на її рівень заряду близько 40%. Я її залишив 1.06 з рівнем заряду, ємність у неї вже впала до 279,4. Ну і там ще потестуємо трохи далі. І буду заносити таблицю, щоб було наглядніше видно. Типу, назва акумулятора, дата його виробництва, дата тестування, коли проводилось. Ємність, як падала, яким приладом тестував, і цикли, ну от приблизно, що це був перший цикл DL24, потім було там 10-15 циклів приблизно, ну я рахую, десь 12 повних було, і далі 13-14, і будуть йти цикли вже по одному. Мені тут цікаво, я залишив рівень заряду 40% і подивимось, чи ємність впаде, можливо, не бажано залишати при високому рівні заряду. Виробник радить там 10-90% рівень заряду для акумуляторів, але в одних даташитах то прописано, в інших не прописано. Цей 10-90 рівень сок. Тому я так його залишив на 40%. Також цікаво, чи вплине це на ємність, яку він віддасть наступного разу. Підключив для тестування 11-ту комірку, запустив програму і цікаво, що до 365 вольт акумулятор добрав лише 230 мАч. Акумулятор стояв заряджений близько 2 тижнів. Типу його саморозряд склав 237 мАч. Ну, типу акумулятор ще добрав до 100% заряду. Що загалом небагато і свідчить про низький саморозряд. Завершились 3 цикли тестування для 11-ї комірки. Значить, перший розряд був 284,1, другий 284,3 і останній 284,4. Зарядив на 110 Ах, десь приблизно 40%, щоб не з повним зарядом стояв акумулятор. Вніс в дані в таблицю, ось ці 3 розряди. І що залишив з зарядом 40%, 110 Ах. Дам акумулятор відстоятись трохи і далі вже зміню режими тестування, будуть трошки інші. Підключив першу комірку для тестування. Значить, ця перша комірка, вона постояла близько 2 тижнів, трошки більше, з 1.06, сьогодні 17.06, я її запускаю на дозаряд. Значить, в неї був рівень заряду 40% приблизно. Я її дозаряджаю до 365 вольт і ставлю на розряд, буде ще один повний цикл, 2,5 365 вольт. Значить, подивимося, скільки вона віддасть ампер-годин
коли вона була у не повністю зарядженому стані, 40% зберігалася у не повністю зарядженому стані. І далі я її дозаряджаю повністю, і скільки вона віддасть ампер-годин. Можливо, то, що вона не повністю заряджена була на зберіганні, то ємність не буде так сильно падати далі. 279,4 остання була ємність. І глянемо, скільки буде, як вона буде далі знижуватись. І відразу після цього хочу тестувати на неповний розряд типу 3,1 вольт, 3,4, 3,1 нижня, 3,4 верхня. І це буде приблизно 90%, можливо 85% ємності акумулятор має віддати. Я дивився по графіках, ну щось таке схоже. Може там я плюс-мінус трошки не вгадаю, але от на таких напругах буду тестувати і подивимось, як буде знижуватись ємність. Буде декілька циклів зберігання, там, наприклад, по декілька днів, і як вона буде знижуватись, можливо, такі напруги вони будуть більш в заощадливому режимі експлуатувати акумулятор, і ємність не буде так сильно знижуватися, як отут знижувалась, коли ми використовували 2,5-3,65 вольт. Зробив отаку програмку, значить, дозаряджаю спочатку до 3,65 вольт, далі година очікування. Дозаряджаю, тому що акумулятор зараз на 40% заряджений приблизно. І далі розряд струмом 40 А до 2,5 вольт. Це у нас ще буде оцей один повний тест. Далі заряд уже до 3,4 вольта буде. Струмом відключення 1 А. Вже акумулятор має не повністю зарядитися. Година очікування і розряд, шостий пункт, струмом 40 А до 3,1 вольта. Також має не повністю віддати свою ємність. І от з цього сформується там близько 90% ємності акумулятора, яку він віддасть. Потім знову заряд буде до 3,4 вольта, 7 пункт, година очікування. І ще один розряд до 3,1 вольта і заряд 3,4. Типу буде два неповних цикла 3,1, 3,4 вольта на цьому етапі тестування. Запустив тестування. Стосовно напруги 3,1, 3,4, тут з цим електронним навантаженням, тестером акумуляторів, це досить нескладно реалізувати, тому що чотирьохпровідна система вимірювання. У інверторі, якщо виставляти такі напруги, то на кінці заряду можливе зниження струму поступове, тому що використовується тільки лише два проводи. Інвертор не знає, яка напруга на самому акумуляторі, йдуть втрати на клемах, на дротах. Тому там може не такий результат фактично буде, як на інверторі. Але це буде дуже схоже і подивимося загалом, що у нас з цього вийде. Ці всі експерименти не можна робити без прив'язки до даташиту, тому що тут базова інформація вказана про комірку. Значить, є два види даташиту. Те, що я знайшов в інтернеті від 23 березня 2021 року. Так, значить, струми заряду розряду, в принципі, робочі 0,5 С вказані. Більше нас цікавить рекомендований рівень заряду сок 10-90%. Типу, виробник рекомендує використовувати акумулятор з таким рівнем заряду. Але як його забезпечити там по напрузі, трошки складно при різних струмах. Але все одно бачимо, що рекомендує 10-90% рівень заряду. І виробник заявляє, що при температурі 25 градусів буде 6000 циклів життя акумулятора струмами 0,5-0,5 С при стисканні 300 кг сили на всю поверхню комірки. І до падіння ємності до 80%. 20% втрачаємо ємності і 80% залишиться ще. І 60%, здається, крайня межа, коли можна експлуатувати акумулятор, тому що там комірки вже будуть сильно мати велику розбіжність по ємності, і то вже трошки буде, можливо, небезпечно використовувати, типу виробник не радить, наскільки я пам'ятаю. І 45 градусів Цельсія 2500 циклів, більше рівне. При тих же самострумах 0,5 С, при тому самостисканні комірки, але вже набагато менше циклів. Тут вказано 70% життя акумулятора закінчується, завершується, коли рівень ємності буде вже менше 70%. Його вже стає небезпечно використовувати. Є отакі цікаві графіки в цьому даташиті. На цьому графіку бачимо 0,167π, 0,25π, це, напевно, від максимальної потужності типу 0,5 С, струм розряду. І інші. Чим більший струм розряду, відповідно, на 140 амперах у нас
напруга вже набагато більше просідає при 140 амперах. Але все одно до 3,1 вольт ми отримуємо майже всю ємність. При трохи менших струмах, ці дві криві, синя і оранжева, напруга почне далі спадати. Але все одно 3,1 вольт, мені здається, непогана така межа, і далі вже немає резону витягувати ті залишкові ампер-години, і якраз можемо спробувати отримати там 90% рівень заряду. Також цікавий графік по температурі. Якщо використовувати акумулятор у мінусову температуру, синій графік мінус 20 градусів Цельсія, бачимо, що початкова напруга у нього, вона десь буде трошки менше 3 вольт, потім провалюється взагалі дуже сильно, тому що акумулятор в замороженому стані, потім він починає прогріватись, напевно, потроху, і напруга виростає трошки більше 3 вольт, там 3,05 можливо. І на такій напрузі він віддає ємність, потім напруга різко також знижується, потім ще підвищується. Взагалі для мінусової температури дуже цікавий графік. А такий більш стандартний режим використання це 25-35, можемо сказати. Я його не дуже бачу тут на графіку, але можемо орієнтуватись на 35 градусів Цельсія, на цей зелений колір. То напруга у нас відразу знижується і потім плавно спадає. Також можна сказати, що 3,1 вольт, це приблизно буде десь оця точка, напевно, що також ми трошки втрачаємо по ємності, але загалом ми, можливо, продовжуємо життя акумулятора. І ще один оцей графік, який вказує, як знижуються цикли при різних температурах. 45 градусів перегрів акумулятора – це взагалі дуже погана історія, тому що цикли зменшуються просто на очах. І десь там до 2500, як вони тут заявляють, впаде за ємність на 20%. А при 25 градусах графік так дуже-дуже плавно виглядає. Отримуємо 6000 циклів. Єдине, що вони не вказують, до якого рівня заряду це ми отримуємо. Чи це 10-90%, чи це від 0 до 100%. І знову ж таки, повертаючись до циклів використання, цікаво, вони вказують 6000 циклів і 2500 циклів. Це при рівню заряду 10-90% чи від 0 до 100%. Тому що не вказано. Вказують силу стискання, струм, закінчення життя акумулятора 80% від ємності. А який рівень заряду не вказують. Але чомусь я думаю, що 10-90% саме вони мають на увазі. Значить, є ще даташит від квітня 2022 року. Не знаю, наскільки він оригінальний, схоже, що оригінальний. Вказані робочі струми також 0,5С. Вказана мінімальна ємність 280 Ах. Струми заряду і розряду 0,5С. Так само вказано 6000 циклів і 2500 циклів при різних температурах 25 і 45 градусів Цельсія. Вказано, що при струмі 0,5С і температурі 25 градусів ми отримуємо 100% ємності акумулятора. А при струмах 1С вже більше рівня 98%. Трохи втратимо на нагрів акумулятора. І клем, напевно, мається на увазі. А при температурі 55 градусів отримуємо вже більше рівня 95%. 5% ми недоотримуємо. А при мінус 20 градусів Цельсія лише 70% більше рівня. Цикли вказані так само при температурі 25 плюс-мінус 2 градуси Цельсія. Струми 0,5-0,5С, ніде не вказаний рівень заряду. І взагалі в цьому даташиті немає рекомендації 10-90%. Я не знайшов, по крайній мірі. Зберігання вказано при 25 градусах Цельсія, якщо 28 днів, рівень заряду 50%. Не бачу, щоб десь було вказано 10-90% рівень заряду для тих циклів 2,5 чи 6000 циклів, як вони заявляють. Таблички вказані при різних температурних режимах, яку ми можемо потужність отримувати. Тут від 0 до 100%, а тут вже розбито, якщо там у нас 10%, 10-20% і так далі. Можете також ознайомитись, тому що не на всіх температурних діапазонах можна розряджати струмом чи заряджати 0,5С чи 1С.
Тут треба бути обережним. Нижня межа. Це по BMS налаштування BMS Alarm типу 2 вольта. Ще допускається, навіть без, скажімо так, шкоди для акумулятора. 1,9 то вже другий рівень критичності. І 1,85 вольт то вже 1,75 то вже дуже такий небезпечний рівень напруги, і нижче вже точно не варто розряджати. Рекомендований температурний діапазон 10 градусів 45 градусів. Максимальна температура 60, мінімальна мінус 30. Мінус 30 це лише температура розряду. І от, якщо використовувати при таких температурах, то ми, напевно, і 1000 циклів не отримаємо. Так, ну і в кінці креслення. Графіків тут немає, як в тому даташиті, 26 сторінок. Ну і взагалі про 10-90% також не вказано. Не знаю, чому вони його прибрали з цього даташиту. Але все одно логіка каже, що використання 10-90% рівень заряду, воно більш правильне, ніж від 0 до 100%. Ну, мені так здається. Так, значить, акумулятор зараз дозаряджається. Видно, напруга вже 3,4 вольта. І струм зменшується. Але зменшується не різко, а плавно. І, відповідно, акумулятор дозаряджається. Якщо подивитись по графіку, значить, перший цикл він дозарядився на 171 Ампер годину, потім був очікування 60 хвилин, на розряд віддав 279,1 Ампер годину, значить, потім був заряд, 278 Ампер годин він взяв на заряд, це було до 3,4 вольта. Значить, бачимо, що до 3,4 вольта він, в принципі, майже повністю зарядився. І потім вже на розряд він віддав 263,6 Ампер годин, що в принципі більш-менш непогано для використання 10-90%. Зараз відбувається заряд, 7-й пункт до 3,4 вольта, до спадання струму 1 Ампер. І він потрошку бере струм, бачимо, він збільшується, ємність акумулятора збільшується, заряд 261,9 Ампер годин. І в такому режимі, скоріше, він зарядиться ще, можливо, до 265 Ампер годин, поки струм спаде до 1 Ампери. Тому, як варіант, якщо у інвертора є можливість, щоб струм заряду контролювати, ну, типу, до якого спадання струму проводить заряд, упав МР інвертора на 3 кВт, заряд припиняється основний при струмі близько 10 Ампер. Тому от верхня напруга навіть 3,4 вольта, це така, можливо, треба ще пробувати зменшувати. Ну, треба дивитися в залежності від інвертора, який струм кінцевого заряду буде. Ось в таблицю вніс ці два дані по розряду, які були. 2,5-3,65 вольт. Після того, як акумулятор постояв більше 2 тижнів, із зарядом 40% він дозарядився, розрядився і ємність віддав на 300 мАч менше, ніж цей раз. Ну, тут така вже невелика різниця, але все одно ще є деяке зниження ємності. А далі вже від 3,1 до 3,4 вольта. На розряд, типу заряд був до 3,4, а розряд до 3,1. Віддав 263,6. Ну, так, більш-менш це значення, але типу він наверху більше заряджається, ніж хотілося би. Завершився заряд акумулятора першої комірки. Значить, на заряд взяла вона 263,3 Ампер години. Це від напруги 3,1 вольта. Ось цей момент, коли розряджали до 3,1 і потім заряд до 3,4. Зараз рівень заряду акумулятора близький до 95%. Все-таки от напруга 3,4 вольта, вона не дає можливість зарядити до 90%, там виходить більший рівень заряду. Ну або струм треба відразу відсікати, коли він починає спадати. Там ще якось можна 92-93% отримати рівень заряду. Тому я лишаю акумулятор з таким рівнем заряду. Нехай він постоє трохи. Проведу ще потім 1 або 2 розряди. Ось ці останні 3 цикли розряду, які були. Від 3,1 до 3,4 вольта. Я отримав 263,6, 263,2. І от акумулятор постоє, там днів 5 можливо. І я проведу ще один цикл 3,1, 3,4 вольта. Подивимось, як буде ємність, чи така сама буде,
чи може зменшиться. Я, напевно, його не буду дозаряджати, а відразу поставлю на розряд до 3,1 вольти. Подивимося заодно, який буде саморозряд чи втрата ємності. От. Він тиждень постоє, наприклад, і потім його просто розряджають до 3,1 вольт. Подивимося, яка буде ємність. Підключив 11-ту комірку для подальшого тестування. Значить, ця комірка 4 дні постояла без роботи. Вона була залишена з рівнем заряду 40%, приблизно 110 Ах. І я зараз хочу ще один цикл повний зробити від 2,5 до 3,65 вольт. Значить, дозаряджаю до 3,65 вольт і розряджаю до 2,5 вольт. І подивимося, чи зменшиться ємність ця, яка була останній раз отримана, 284,4, чи вона зменшиться. По такій програмі буду тестувати. Дозаряджаю до 3,65 вольт, струм відключення 1 А, струмом 40 А, година очікування. Далі розряд. Це у нас буде цей один повний цикл ще. І потім вже буду пробувати заряджати не до 3,4, а до 3,39 вольт, от, щоб отримати верхній рівень заряду 90%. Бо так схоже по тим графікам, що бачу, десь на 3,39 вольт, і коли спадання струму буде 10 А, можна отримати приблизно 90% рівень заряду. Потім буде година очікування, розряд до 3,1 вольту, що приблизно дорівнює 10% рівню розряду. І потім опять заряд. Буде відповідно у нас таких неповних циклів 2, 10-90%. Подивимось, що дасть однакову кількість ампер-годин на цьому циклі і на цьому. Хочеться підібрати просто такий оптимальний рівень використання акумуляторів, щоб не сильно їх експлуатувати, а такий заощадливий режим. Якщо брати от інструкцію Power інвертора, це від 6,2 кВт, але там графік заряду для всіх, в принципі, схожий, то от іде основний заряд, напруга піднімається і струм потім починає спадати. І як я на практиці бачив, що заряд зупиняється, коли струм падає приблизно до 10 А, це на інверторі 3 кВт. Він зменшується, 70 А, наприклад, там 60, 50, і от він до 10 доходить, і заряд припиняється, починається буферний режим. Флоутінг підписано там. І от хочеться підібрати такі напруги, щоб рівень заряду доходив десь до 90%, щоб далі не йшов. І 3,39 це така більш схожа напруга, або 3,38, і спадання струму близько до 10 А, і тоді вже рівень заряду буде там 90%. Якщо заряджати напругою 3,39 на комірку, то можливо заряд буде відбуватись довше, тому що струм почне спадати. У нього буде тут там 100 А, наприклад, якщо максимальний зарядний струм 100 А, і він почне спадати, і він буде довго спадати, бо акумулятор буде насичуватись довше, ніж коли напруга 3,65 вольт. Там струм різко починає спадати. Тому, якщо треба швидко заряджати акумулятор, виходить 3,65 вольт треба напругу. А якщо є можливість розтягнути це в часу, то можна зменшити напругу і отримати плавніший дозаряд до рівня 90%. І зарядити акумулятор не повністю, тому що інвертор використовує лише двохпровідну систему вимірювань, і він не бачить фактичної напруги на акумуляторі, він лише подає напругу на його виході 3,9, наприклад, якщо виставляємо на комірку. А до акумулятора може доходити там 3,8 вольт, втрати на проводах будуть і так далі. І поки струм спаде, тоді вже напруга вирівняється, дійде до максимуму. Бо так поки що для мене виглядає досить непоганим параметр заряджати десь до 3,39 вольт. Заряд закінчується при струмі близько 10, 15, можливо 20 А. І буферний режим 3,35, наприклад. Балансування можна виставити на 3,4 вольти початок. Якщо якась комірка вийде за 3,4, буде розбаланс, вона буде підтягуватися до інших комірок. А, наприклад, раз в місяць можна вмикати equalization, режим вирівнювання. Основний заряд йде, коли напруга піднімається, потім вона стабільна, струм на цьому графіку спадає, потім буферний режим і оцей equalization, який ми можемо вмикати, наприклад, раз в місяць чи раз на 2 місяці, піднімати напругу до 3,65 вольт для літій-залізофосфата. В ідеал вирівнювати комірки, там, наприклад, за 5 годин. І потім спадає знову до буферного режиму. Тому що кожен цикл балансувати, я не впевнений, що в цьому є потреба. Якщо
комірки більш-менш нові, однакові, то нехай собі працюють в режимі 10-90% і потім раз на якийсь час проводити equalization, вирівнювання. Так, вже пішов заряд акумулятора, зараз зупиняю, хочу змінити дещо режими тестування. Виходить, що акумулятор після того, як пролежав близько 4 днів, я його дозарядив, він взяв 173 Ах на заряд і потім віддав 284,4. Те саме, що і 4 дні до того. Ємність не зменшилась. Потім він взяв на заряд, от мені оцей параметр не подобається, 280 Ах. Все одно, якщо дивитись графік, от ємність була, яку він взяв, 265, і потім при струмі 10 А він ще добрав до 280. Все одно ці 20 Ах чи 17 він добрав. Тому у нього рівень заряду був майже 100%. І потім на розряд до 3,1 вольта він віддав 266,6. От він би віддав більше, якби розряд був до 2,5 вольт. І тому зараз хочу змінити програму і заряджати до 3,35 вольт. І до спадання струму 10 А. Ось такі значення вийшли. Значить, коли акумулятор простояв з 15 по 19 число, він віддав 284,4 Ах. Це був такий само повний цикл, 2,5-3,65 вольт. Так само повна ємність. І він віддав так само Ах, ємність не зменшилась. Можливо, вплинуло те, що він був з рівнем заряду 40%, а можливо мало днів пройшло і тому ємність не зменшилась. Бо тут ми бачили, вона після простоювання зменшувалась, хоч трошки, але тут не зменшилась. І, значить, 3,1-3,39 вольт, неповний заряд, струм спадання був до 10 А під час заряду. І він віддав 266,6. Тому зараз заряджаю до 3,35 вольт і струм спадання так само 10 А. Провів лише один цикл заряду до 3,35 вольт і розряду до 3,1 вольт. Акумулятор віддав 172,37 Ах. Дуже мало, тому це до спадання струму заряд був до 10 А. Виходить мала напруга, акумулятор не може зарядитись, щоб була ємність на розряд хоча б там 250 Ах такого плану. Тому я зупинив тестування і зараз зміню напругу до 3,38 і буду вже на ній тестувати далі. Провів один розряд після заряду до 3,38 вольт. Бачимо, як струм спадав до 10 А. І на розряд віддав 264,7. Це не 90% рівень заряду, я думаю, це трошки більше. Якщо дивитись по таблиці, який був рівень заряду при яких напругах, при 3,1-3,39 вольт акумулятор віддав 266,6 Ах, тут трошки менше. Значить, при цій напрузі він заряджається, рівень заряду менший у нього. При таких значеннях вже в принципі можна використовувати акумулятор, я думаю, щоб не було сильної деградації акумулятора. Рівень заряду це вже не 100% верхня межа, це десь 95, можливо 93% приблизно. Цікаво, чи при такій напрузі 3,38 вольт, як вона була на акумуляторі, якщо потім включить буферний режим, наприклад, на 3,35 вольт, чи буде він добирати струм? Я думаю, що не має добирати в буферному режимі при такій напрузі. І я ще зараз зроблю один цикл при такій само 3,1-3,38 вольт рівню заряду. І струм спадання до 10 А. Подивимося, яку ємність віддасть він на другому циклі. Провів ще один цикл розряду від 3,38 до 3,1 вольти. Акумулятор віддав на розряд 264,6 Ах, 862 Вт-години. Записав значення в таблицю. Ось цей останній розряд. Перед цим було на 0,1 Ах більше. Ну, це в межах похибки приладу. І, напевно, от в такому зарядженому стані залишу на тиждень часу, там, чи можливо більше, і протестую при таких самозначеннях 3,1-3,38 вольт до спадання струму 10 А на заряд. Чи зменшиться ємність, чи буде втрата ємності.
Пройшло трошки більше 2 тижнів. Зараз хочу ще запустити один цикл. Це вже буде, напевно, остання програма для цього акумулятора. Дозаряджаю струмом 40 А. Розряджаю, верніше, струмом 40 А до 3,1 вольт. Буде у нас перший цикл. Можливо, тут віддасть трошки менше, ніж минулий раз, тому що за 2 тижні міг бути і саморозряд якийсь. І для того роблю ще один заряд до 3,38 і розряд контрольний. 2 однакові цикла мають бути ємність. Приблизно схожа, але трохи похибка може бути. І ще один фінальний дозаряд до 3,65 вольт і розряд до 2,5 вольт. Повний цикл, абсолютно. Спадання струму 1 А буде. Такі результати, що отримав: 263,2, це був перший розряд, потім 262,2 Ампер години і 282,7 Ампер години. Це було декілька днів тому, я тільки зараз дійшли руки дозняти відео. І потім зарядив на 140 Ампер годин, так і залишив акумулятор. Ось ці дані, 3 останні тести, заніс у таблицю. Вийшло загалом 23, можна сказати, повних цикли заряду і розряду. Тут вони були такі не зовсім повні, але де до 3,65 вольт заряджав і до 2,5 розряджав, то це були повні тести. І так бачимо, що ємність із 290 Ампер годин, або рахуємо 288, якщо тим самим прибором заміряти, ЄБЦ-А40, то ємність зменшилась з 288 до 282,7. Так, суттєве зниження. Можливо, далі вона буде менше зменшуватись, менше втрачатись. Акумулятор буде ємність свою. Не знаю. Поспостерігаємо. Ставлю наступний акумулятор ще. Першу комірку. Проведу декілька тестів з нею. Включив першу комірку на тестування. Цікаво, напруга, як вона відстоялась. Комірка близько 2 тижнів, напруга 3,36 вольт. Це я її заряджав до 3,4 вольт. От я її залишив з рівнем заряду близько до 95%. Напруга була заряду до 3,4 вольт і струм спадання 1 А. І зараз повторю такий тест. Вона відстоялась з 19.06 по 11.07. Це навіть 3 тижні вже пройшло часу. Подивимось, скільки зараз віддасть на аналогічному режимі 3,1 і 3,4 вольти і струм спадання 1 А. Чи видасть так само 263,2. І потім контрольний тест такий само, ще один, бо може бути саморозряд через 3 тижні трохи. І потім повний цикл 2,5-3,65 вольт. Подивитись, наскільки ємність 278 там умовно впала до скількох. Так само там 20 з чимось циклів буде повних. Так, такі дані по розряду я отримав. 260,6 Ампер години, це був перший розряд, другий 261,1 Ампер години. Це від 3,1 до 3,4 вольти, струм спадання 1 Ампер. Ось цей останній заряд до 3,65 вольт і розряд першої комірки до 2,5 вольт і значення, які я отримав, 276,8. А ці 2 тестування, на жаль, не потрапили на відео, бо в ноутбука сіла батарея, він відключився. Бачимо, що різниця між оцими показниками майже 2 Ампер години. Не дуже добре, ємність впала. Приблизно десь місяць пройшов, трошки менше часу. І таке схоже на просто природне зменшення ємності, деградацію ліфера. І якщо порівнювати оцей рівень розряду 276,8, скільки він віддав, від 2,5 до 3,65 вольт, повний заряд був, повний розряд, і порівнювати із останнім оцим значенням, то також приблизно 2 Ампер години. Навіть трошки більше впала ємність. І від початкових значень 288, то іншим прибором було, але все-таки воно дуже схоже на правду, тому що тут я так само перевіряв цю ємність, там невеликі значення були, невелика відмінність. І ємність зменшилась вже на 12 Ампер годин, нехай на 10 Ампер годин. За 5 місяців, з 2 місяця по 7, тому такі значення.
Я фінальні висновки, напевно, на початок відео перенесу. Це буде якби вступна частина. На початку відео відразу все розповім про фінальні результати. Хто захоче, подивиться всі тести далі. Тому, напевно, все. Дякую всім за перегляд. Гарного дня!